А будемо спершу говорити про нашого північного сусіда, адже безпосередньо з території Білорусі дуже багато було загроз попередні тижні, вони залишаються, тому що ніхто, напевно, не може сказати, чи буде все-таки Лукашенко брати участь в цій авантюрі військовій Путіна, зокрема, чи буде хоча б найманці, чи якийсь контингент так званих добровольців брати участь у наземній операції і намагатися зайти через північний державний кордон. Ніхто не може досі гарантувати, що цього не трапиться. А тим часом Лукашенко у своїй звичній манері збирає довкола себе своїх генералів, а також починає розповідати про те, як він ставиться до України і ставиться конкретно до так званої спеціальної військової операції. Що ж, Лукашенко публічно визнав, що Білорусь залучена до проведення так званої спеціальної військової операції, але при цьому категорично заперечив будь-яку мобілізацію всередині країни. Тож як виправдовувався вусатий диктатор, далі в прямій мові. Останнє час в Білорусі, як я вже сказав беглим, говорить не о чем, повестки дня нет, починають хвататися за різного роду поводи. Росія об'явила мобілізацію, значить в Білорусі завтра об'явить мобілізацію. Ще раз підчеркиваю. Нам нет необходимости объявлять мобилизацию. К счастью, войны на территории Беларуси нет. Я уже несколько раз говорил, еще раз подчеркну. Недавно один на Свеклу похожий мерзавец выступал под титрами «Лукашенко готовится к войне». Абсолютно точно. Сколько я служу президентом, столько я готовлюсь к войне. И не я придумал. Если хочешь мира, готовься к войне. Я несколько раз подчеркивал, что мы четырежды, как минимум, уже пятый раз, наверное, модернизируем свои вооруженные силы, приспосабливая к той обстановке, которая складывается. И прежде всего делаем соответствующие выводы и извлекаем уроки из тех войн и конфликтов, которые происходили и происходят на планете. Вы помните, начиная от бури в пустыне, по-моему, американцев и заканчивая специальной военной операцией в Украине. Мы внимательно за всеми процессами наблюдаем. Что касается нашего участия в специальной военной операции в Украине, мы участвуем там, мы это не прячем. Но мы никого не убиваем. Мы никуда не посылаем своих военных, мы не нарушаем свои обязательства, наше участие в том, чтобы не допустить распространения этого конфликта на территорию Беларуси, во-первых, а во-вторых, не допустить нанесения удара по Беларуси под прикрытием специальной военной операции со стороны Польши, Литвы и Латвии.